Вітаю вас, шановні телеглядачі. Як завжди, 5 хвилин поговоримо про надвор'я. Хутка вас чекає подробязний прогноз від Белгідромета на завтрашній день і попередні розліки синоптиків на наступні двоє суток у столиці нашої країни. Але спочатку традиційний огляд природних подій. У японської префектури Тацігі футбольну тренування перепинила незвичайна природна з'ява. На полі місцевого стадіону утворився могутний пильний віхор. Звичайна воронка не уявляє небезпеки, і у гэты раз яна не наполохала відавочцев. Діти веселилися, а самые цікавные подбігали до слупа пилу ближе. Незабывные эмоции отчули жыхары и гости Лас-Вегаса. У игральной столицы Америки прошел мощный снегопад. Температура у мегаполисе опустилась до нуля. Для субтропичного климата региона эта з'ява вельми редкая. А пошний раз такий снегопад у Лас-Вегасе назирали больше за 10 годов тому. Мясцовые жыхары скористалися моментом и почали ляпить снеговиков и делиться фотоздымками природной аномалии у социальных сетках. У берлінському зоопарку визначили пол дитяня полярного медведя, якое з'явилося на світ у початку снежня минулого года. Гэта вясёлая і моцная дзяўчынка. Ветеринары упершыню аддзялілі малую ад маці і правялі поўнае абследаванне. Дзіцяня важыць 8,5 кілаграмаў, яго рост 61 сантыметр. Імя маладой самкі пакуль не прыдумалі. Завтра магнітних бур на території нашої країни не прогнозується. Є магнітний фон слабо узбурений. І некілька народних прикмет. Облоки синього кольору до теплого надвор'я. Червоний захід до поривістих холодних вітрів і сирого літа. Ну а зараз про надвор'я на найближчий час. Але спочатку крихи цікавої інформації з історії метеоназіранню. Самая холодная ночь была у Житковичах у 1954 годе, амаль 33 градуса морозу, а дзённый температурный максимум отзначены у Бресте у 1990-м 9,5 градусов тепла. Надворье на территории Беларуси у сераду 20 лютого будут вызначать атмосферные фронты. Увага, на особных участках дорог захаваецца гололёдица. У ночи и раницы местами по краине чекаются взмацнение ветру порывами до 15-17 метров за секунду. У Бресте невеликие короткочасовые опадки, у основным дождь, у ночи плюс 2, у день плюс 7. У Гродні невеликие короткочасовые опадки, у основным дождь, у ночи плюс 2, у день 6 с плюсом. У Витебску прогнозуются невеликие короткочасовые опадки, дождь, мокрый снег, у ночи каля нуля, у день плюс 4. У Могилеве невеликие короткочасовые опадки, дождь, мокрый снег, у ночи минус 1, у день 4 с плюсом. У Гомеля у ночи без истотных опадков 1 градус морозу, у день плюс 5, невеликие короткочасовые опадки, у основным дождь. У Минску пройдут невеликие короткочасовые опадки, дождь, мокрый снег, у ночи каля нуля, у день 4 градуса тепла. У ближайшие дни столицы истотных опадков не прогнозуется. У четверг – каля нуля, у пятницу – 1 градус морозу. На дворе в соседних краинах. У Москве плюс 3, в Вильнюсе 4 с плюсом, у Киеве 5 градусов тепла, у Варшаве плюс 6. На дворе в Заходней Европе. У Парижа плюс 12, в Берлине плюс 10, у Вене 8 с плюсом, у Риме плюс 14 градусов. А на сегодня все. Сочите за прогнозом разом с нами. Каждый день в рубрице про надворье в программе «Панорама» на телеканалах «Беларусь-1» и «Беларусь-24». И памятайте, надворье от нашего настроя залежит. До встречи!